В Азії та Америці існують популярні бої роботів, які транслюють по телебаченню. А ще є інноваційні випробування відомих фірм, виробників робототехніки, такі як Boston Dynamics. А от в Україні створили 3D-батли радіокерованими роботами-танками. Гра відбувається у фанерній міні-копії Чорнобильської АЕС з будинками, реакторами і чортовим колесом. Місто будували 4 особи протягом 2 років, а самі танки надруковані на 3D-принтері. На імпровізованому полігоні одночасно можуть курсувати 20 танків, якими керують гравці з будь-яких країн. Реальна гра крутіше за намальовану.